У Сумах захопили комунальне приміщення. Декілька людей, що представляються як територіальна громада міста Суми, зламали вхідний замок і зайняли приміщення на вулиці Супруна, 13. Окупанти коммайна проголосили себе безпосередньою владою. Мер міста звернувся за допомогою до правоохоронців. Вони назвали себе безпосередньою владою. Самовільно забрали у колишнього користувача приміщення ключі та увійшли до нього. Захопили 52 квадратних метри комунальної власності на першому поверсі гуртожитку. Останній місяць стали приходити сюди люди. Вони приходили, спочатку було їх 4 чоловіка, а потім вже було їх багато, більше 10 чоловік. Назвали, що вони територіальна громада, значить, і вони законно будуть тут. Значить, займати це приміщення. Наразі загарбники змінили замки. Двері замкнені. На спробу дізнатися, хто там живе, тиша. Що відбувається з комунальним майном, питаємо в мера. Той від новини у шоці. Заволоділи даним приміщенням, змінили там замки і зараз стверджують, що це приміщення належить їм. Ми звернулися до міліції, ми звернулися до СБУ, до прокуратури. Ми вважаємо, це не просто самозахват, це просто злочинна діяльність. Додає, приміщення на Супруна самопроголошена влада апетити не задовольнила. Уже повісила свою табличку на дверях одного з кабінетів управління комайна і почала цікавитись комунальними автівками. Іде річ уже і про машини, які належать сьогодні комунальним установам. Вони вже кажуть, що в гаражі машини, які знаходяться, вони також повинні перейти територіальній громаді. Хто така територіальна громада? 7 чоловік, які поставили підписи під документом, які вони самі придумали. Журналістам обласного від колег стало відомо ім'я і телефон одного з членів так званої територіальної громади. Ми не є юридичною особою, ми навіть не є громадською організацією. Ми жителі, які підписали договір і здійснюємо владу без... На питання, на якій підставі він і його товариші заволоділи приміщеннями, відповідає. Технічний паспорт ми виготовили власними силами. Знову ж таки, на підставі Конституції України мешканці міста є співвласниками комунального майна. Так, але ж є порядок, яким комунальне майно надається в оренду або у власність. Порядок цей прописаний для управління комунального майна. А ми вирішили і взяли на себе відповідальність здійснювати владу безпосередньо. Говорить, про своє рішення бути владою письмово попереджали і мерію, і міліцію. Ті, вочевидь, всерйоз їх не сприйняли. Тож нехай не нарікають. У підсумку мер чекає рішучих дій від правоохоронців. В прокуратурі ж говорять, заяву від ради отримали тільки 8 квітня, тож навіть не встигли розпочати перевірку. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.